зрадники серед нас. Ми зараз знаходимося в ісконно русском городі Херсоні. Від високопосадовця до двірника танцюють під дудку окупантів. Перевіряються понад 1000 осіб на причетність до державної зради чи колабораційної діяльності. Задовольняють жагуду влади чи продаються за копійки. То скільки коштує зрадити країну? В нашому еквіваленті це за пару тисяч гривень. І яка ціна відплати? Що не день – викриття. Викрили та затримали зрадника України. У Бахмуті знешкоджено 4 ворожих агентів. Затримали голову ОТГ за підозрою у державній зраді. Чи не щодня українські спецслужби демаскують російських шпигунів? На сьогоднішній день ми говоримо про 1090 кримінальних проваджень з фактами колабораційної діяльності. І найбільше ймовірних зрадників зафіксували на тимчасово окупованих територіях. То хто вони, чому стають пособниками терористів? В основному ми сьогодні виділяємо 3 категорії колаборантів. Перша – боягузи звичайні. Які спугались перспектив, ну, скажімо так, нежелательного розвитку подій для них. Безпринципні підкаблучники страху буде, які швидко перевзулися. Як-то ти не хорошо о флагі України, да, називаєшся? Ну, я вже і так вже передумав все це. Сьогодні, да? Після нашого приходу, да? Прямо зараз, да? Ну, понятно. Да? Вони здають загарбникам позиції ЗСУ та наводять ворожі ракети. Гріш їм ціна. Особливо прикро, коли виявляємо факти, що українські іуди продались буквально за 30 срібників. Наступна, друга категорія – «Русская душа». Це люди ідейні, які как бы, і до війни, в принципі, несли проросійську ідею здесь в масах, і, в принципі, нічого не помінялося. Вот для них в этой жизни, когда они приняли другую власть. За победу России над фашизмом, победу над всеми фашистами, над группировками на Украине. Чарка за окупацію від черкаського депутата. Яскравий приклад зет-колаборанта. Чоловік не лише виправдовував російську агресію проти нашої держави, а й планував очолити окупаційну адміністрацію на Черкащині, якби ворогу вдалося захопити регіон. Та захопити вдалося горе-депутата Службі безпеки України напередодні його запланованої втечі за кордон. А цей кадр таки отримав бажану псевдопосаду. Та ще й як стрімко кар'єрно зріс. Із двірника в мерські заступники Бердянська. Я устав слухати людей з негативними мислями. Я вирішив подарити їм немножко улыбки, восторга, удивлення. Який рейх? Такий гауляйтере. Двірник, продавець тамада, актор погорілого театру, який є хребтом окупаційної псевдовлади, яскраво представляють третю і найбільшу категорію колаборантів. Це кар'єристи обикновенні. Тобто люди, які до війни були абсолютно проукраїнськи настроєні, були патріотами, носили вишиванки, ну от у них щось не складалося. І от цю от ситуацію вони всього лише на все вибрали як дуже удобний момент, як повод для перестройки своєї кар'єри. Тобто, як шанс стати зірою, шанс вибитися в лідери, в руководителі і, наконець, устроїти свою життя. Зробити карколомну кар'єру зрадника власної держави вирішив і екс-нардеп Олексій Ковальов, який з початком вторгнення перейшов на бік ворога і обійняв квазі-посаду в так званому уряді Херсонщини – ХНР. Цей народний депутат України на сьогоднішній день відкрито кримінальне провадження щодо держзради і пособництва державі-агресору, а це, на секундочку, до 15 років позбавлення волі або, можливо, навіть і довічне ув'язнення. На сьогодні йому обрано запобіжний захід у вигляді тримання під вартою без права внесення застави. На його майно суд наклав арешт. І воно перейде у власність держави. Вже є перші вироки. І так буде з кожним, хто зрадив батьківщину. Чи це нардеп, суддя, поліціянт чи пересічний громадянин. Кожен понесе відповідальність. І тимчасова вигода від співпраці з окупантом перетвориться на тривале ув'язнення. Дехто сьогодні посміхається з цієї заочної форми, але я б цьому не радів, тому що рано чи пізно таких людей спіткають або якісь неприємності, або ж їх дійсно досягають руки українського правосуддя. Феміда чекає на злочинців, доповнює думку речниця ДБР і додає.
початку нищівної війни в нашій країні не так багато на майже 45-мільйонну країну зрадників виявилося і колаборантів. Все-таки більшість громадян, які обіймають певні посади, вони залишаються вірними своїй присязі і вірними народу України. За даними МВС, за весь час протистояння понад 3 мільйони наших громадян звернулися на гарячу лінію поліції і повідомили про вербування з боку окупантів. Значна частина цих звернень врятувала життя сотням українців. Ірина Марків, Олег Невідомський, Валентин Бєліч, Подробиць, телеканал «Інтер» для марафону єдиних новин.